Вітаю! У студії Христина Дичаковська. Засідання у справі студента Івано-Франківського медуніверситету з Туркменістану, якого підозрюють у вбивстві болгарської студентки з цього ж вишу Дішлі Елізії, відбудеться сьогодні в Івано-Франківському міському суді. Дівчина проживала зі своїм хлопцем Альдаром Астановим і зникла минулого року у ніч на 1 червня. Її тіло знайшли через 12 днів у селі Світанок Рогатинського району. За словами правоохоронців, смерть наступила внаслідок черепно-мозкової травми. На минулому засіданні 15 березня адвокат Петро Шкварок повідомив, що Центр надання безплатної правової допомоги припинив дію договору з обвинуваченим, оскільки той має іншого адвоката Мілену Кінеш. Втім, за словами Альдара Астанова, Мілена Кінеш не захисник, а його консультант. Суддя Олеся Зеленко пояснила обвинуваченому, що у Кримінально-процесуальному кодексі такого поняття як «консультант» немає. Порадившись на місці, суд вирішив відкласти розгляд справи до 20 березня та повідомити чинного адвоката обвинуваченого Мілену Кінеш про наступне засідання. До Івано-Франківська з робочим візитом приїхала головна пластунка світу Марта Кандюк-Кузьмович. Пласт – найбільша та найстаріша українська скаутська організація, яка діє у багатьох країнах світу. Зокрема, у США, Аргентині, Канаді та об'єднує пластунів України й української діаспори. Про мету візиту Марти Кандюк-Кузьмович на Прикарпаття дізнавалася Галина Марійчин. Відвідати рідних та поспілкуватися з франківськими пластунами. Саме з такою метою завітала в обласний центр Прикарпаття голова світового пласту Марта Кандюк-Кузьмович. Раз на рік я скликаю спільні сходини світового проводу в пласту. Ми почали це у Львові. Після того мала запрошення приїхати на Тернопільщину, щоб об'їхати всі пластові центри, познайомитися з пластунами і з виховниками. Після того я вирішила прийти в Франківськ, бо я маю родину тут, плюс мій тато тут народжений. І тато ще живе, йому казали, що я прийду до родини. Так що я приїжджаю в Франківськ, я їм дала знати, що я буду. І ось нині вечір, як бачите, зібралися ми всі тут на спільну мову. Поспілкуватися з головною пластункою світу прийшло декілька десятків відвідувачів. Серед них і Катерина Смірнова. Дівчина каже, вперше на подібній зустрічі та підготувала до Марти декілька запитань. Я пластів 8 років і дуже тішуся цією зустрічю, бо це перша людина, яку я бачу з головної пластової булави. Ну і з питання би хотіла дізнатися більше про головну пластову булаву, чим вона займається, які її основні функції. Ну і насправді спілкування з такою людиною, вона є дуже цікавим, через те, що вона може поділитися своїм досвідом. Крім сьогоднішньої зустрічі, голова світового пласту планує зустрітися із членами куреню «Ті, хто греблю рвуть», до якого належить та міським головою Івано-Франківська Русланом Марцінківим. Галина Марійчин, Роман Кочержук, ТРК «Карпати». Творча зустріч з поетесою, учасницею літературної студії «Бестрінь» імені Нестора Чера Світланою Ткачук відбудеться сьогодні о 15-й годині в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка, розповідає поетеса, модератор заходу Власта Власенко. Сьогодні о 15:00 в Івано-Франківській обласній бібліотеці імені Івана Франка відбудеться творча зустріч з талановитою письменницею Світланою Ткачук. Світлана пише уже давно, у неї є книжка «Осіння партитура», а зараз Світлана буде демонструвати для івано-франківців рукопис наступної книжки «Нитка для Тесея». У Світлани є своя оригінальність, своя родзинка. Світлана дуже серйозний поет, і хто любить філософію, хто кохається в таких стиль, в стилістиці класичній, то запрошуємо прийти, подивитися, послухати Світлану. Це усі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8-й годині.